Полтава вже співпрацює з іноземними інвесторами. З ними уклали договори упродовж останніх років. Зараз ми працюємо з двома нашими партнерами. Це вже вище згаданий Проміс, а також у нас німецькі наші партнери JZ, які допомагають нам у напрацюванні та реалізації проєктів. Як ви знаєте, ми у грудні 2018 року затвердили концепцію інтегрованого розвитку міста, яка налічує більше 50 проєктів, і зараз над реалізацією яких ми працюємо. Тим не менше, отримання нового досвіду від фахівців необхідне. Для цього завітали представники Латвії та Словаччини. З боку України – гості зі столиці та Полтавської області. Стоїть сьогодні перед Полтавою виклик, тому що інвестиції сьогодні хочуть в город затягнути практично всі обласні центри, всі міста там районного масштабу, 100-тисячники, вони всі хочуть інвестиції. Тому Полтава повинна знати, що сьогодні кожен день він приносить якусь користь або не користь. Про ефективне державне інвестування на всіх рівнях урядування розповідатимуть фахівці з-за кордону, експерти Організації економічного співробітництва та розвитку. Габріела Міранда та начальник відділу департаменту впровадження пріоритетних питань регіонального розвитку Міністерства розвитку громад та території України Олег Топілка. Для учасників підготували буклети та індикатори самооцінки. У нас є основні принципи, яких Україна повинна притримуватися. Ми будемо оцінювати, як ви можете побачити, за трьома такими оцінками. Існує та працює, працює та вдосконалюється, не працює або функціонує незадовільно. Ми будемо співпрацювати з міською владою Полтави, щоб побачити, які саме сфери потребують покращення. Форум пройшов у форматі обговорення. Проблем з комунікацією не було, адже працював перекладач. Під час зустрічі наголосили на ролі місцевих органів влади та кожному етапі циклу державних інвестицій. Зупинилися на сильних та слабких сторонах управління інвестиціями у Полтаві. Ще для нас, що серце організації, яка об'єднує 35 найбільш розвинутих країн світу, і взагалі члени цієї організації виробляють 2/3 світових матеріальних цінностей в світі, що вони до нас завітали. Це говорить про те, що ми стаємо ближче до Європи, ми взагалі стаємо частиною глобальної економіки, і на Полтаву звертають увагу, це для нас честь. Очільники міської влади планують напрацьовувати інструменти, які допоможуть відстежувати ефективність інвестиційної політики та працювати над недоліками, щоб покращити ситуацію зі співпрацею з іноземними друзями. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».